Селям алейкум, привіт усім. Дякую всім, хто дивиться телеканал АТР, як у тимчасово окупованому Криму, так і по всій Україні і в інших країнах світу, де людям не байдуже наша війна. Війна, ну, по суті, добра зі злом, а не лише України з Росією, яка і є особленням суцільного такого зла, яке треба перемогти. І ми намагаємося з різних сторін висвітлювати ці події. Всі вони стосуються так чи інакше війни. Але щось давно у мене в етері на інтерв'ю не запрошував я, або якось так сталося, що давно не було жодного музиканта, творця. І я сьогодні дуже радий, що погодився на інтерв'ю людина, яку ви всі знаєте, ну, принаймні, люди більш-менш там дорослого віку, а ми ровесники з тобою. Сергій Фоменко, привіт. Привіт, Айдар. Я не знаю, ось я хочу, щоб інтерв'ю не було стандартним абсолютно, бо я знаю, що таке інтерв'ю з музикантами, які ваші творчі плани, то там все це знаємо. Да. Наші творчі плани дожити до чогось. Да? Так, це важливо, да. Скажи, будь ласка, а з яким настроєм ти прокидаєшся щодня зараз? Хороше питання. У мене скорше, я б і так відповів, складно заснути, важко прокинутися. Отак. А коли прокидаєшся, то треба проводити певні такі зусилля над собою, щоб встати і сказати: так, чувак, новий день починається, бери себе в руки і поїхали далі. Отак якось. Ну, а більше Брехати не буду. Так що воно ну, психологічно дуже багато всього, і я розумію, що для того, щоб бути ефективним в тому, що ти робиш, будь-що що ти робиш зараз для того, щоб там перемога там на півкроку на 2 сантиметри ставала ближче в тому напрямку, який ти робиш, все одно ти маєш мати енергію для цього, і вона має бути більш-менш чистою, зібраною. А для цього треба попрацювати, грубо кажучи, над собою. То це я таким займаюся кожен ранок. ми з тобою абсолютно ровесники, ти на 11 днів молодший за мене. І я хочу в тебе спитати, так не часто буває, що я спілкуюся, беру інтерв'ю у людині, яка просто є ровесником. А як ти можеш охарактеризувати наше покоління? Хто ми такі? І від чого ми відштовхнулися в своєму житті, до чого ми дісталися зрештою? Що це за покоління таке, яке народилося на початку 70-х? Хороше запитання. Спробую відповісти, як я це відчуваю. Я думаю, що ми такі мандрівники між часом і системами, які, по ходу, ще вчаться новій реальності весь час. І на наш вік випало дуже багато різних змін. Дуже багато прямо. Тобто, і вони відбуваються прямо щодня, і вони досить такі фундаментальні, ці зміни. Тому що, наприклад, те, як ми виховувалися, ну і ти, і я народжені за часів Совєтського Союзу, очевидно, і очевидно мали схожу якусь країну, в якій ми тоді жили, так, з усіма і культурними кодами, героями і іншими історіями. І оце трансформація, вона або з кимось відбувається, або не відбувається. От я знаю, що з тобою вона чітко відбувається, зі мною вона теж відбувається. Але є велика частина людей, які та величезна купа людей, я думаю, які колись народжені були в цій тюрмі народів, які так і не трансформувалися. Або скоріше з негативним напрямком. Тому ми це то покоління, яке намагається щось робити на уламках власних уявлень або колишніх уподобань, і вибудовуючи себе кожен раз по-новому. Отака нескучна гра. Чим наші діти кращі за нас? Ну, вони народжені все ж таки в більш вільному світі і суспільстві, на мій погляд, принаймні інформаційно
культурному. І мої діти точно не знають всіх тих жахів, які знав я. Ну, тих всіх історій, які були пов'язані з Совєтським Союзом, не можна сказати, що, наприклад, я особисто мав якісь прямо жорсткі випробовування, але я дуже добре пам'ятаю ті часи, і, наприклад, моя мама, вона померла, коли мені було 15 років. Чому померла? Вона могла би жити і зараз, їй було б вже за 80, але вона працювала в вона друкувала книжки. Це вона була її робота, і в 86-му році її залишили в Києві працювати. Врешті вона отримала лейкемію і померла, коли мені було 15 років. Батька в мене не було, і тому от весь цей світ, який пов'язаний був з дитинством, для мене. А мама була дуже працьовита людина, вона була дуже талановита людина і дуже відповідальна людина. Так. А якби не цей Совєтський Союз, вона могла би бути жити далі, навіть в такому вимірі, так, суто людському. Тобто життя людини, цінність людини це мінус в радянському цьому світі був. Це люди мали бути гвинтиками, солдатами, вертухаями або рабами, на мій погляд. І була ще якийсь відсоток людей, які це все створювали декорацію. Так звані артисти, різні Кобзони, їх багато, там всяких різних. В Україні теж такі були, очевидно. І оцей момент мої діти не знають. Вони цього не уявляють навіть. Вони навіть не знають, хто такий Ленін. Ну, понятно, що не знають. Знаєш, Крім того, вони говорять багатьма мовами в природній спосіб. Тобто англійською, іспанською, українською, тобто польською трошки. Ну, це не можна собі уявити для совєтської дитини, наприклад. Це правда. Середньостатистично. Це правда, але знаєш, ми так скаржимося, ну і обґрунтовано скаржимося на своє життя, на дитинство. І дійсно, наші батьки нічого, в принципі, гарного не бачили, і вони мої трохи довше прожили, але теж недостатньо. І вони нічого, в принципі, особливо там в житті нічим не насолоджувалися. Але ми більш-менш, а дітям нашим у той же час, знаєш, що вони цього всього радянського не бачили, на них впала ця війна. І це теж, знаєш, я не знаю, яке це випробування для їхньої психіки, але якісь абсолютно такі не наші риси я в них помічаю. Наприклад, моя донька молодша сказала нещодавно, їй подарували книжку, хорошу, цікаву книжку, але вона просто була видана давно ще російською мовою. І вона цікава, просто перекладу немає поки що. І вона взяла, каже, і вона щось таке сказала, на кшталт того, що дякую вам за подарунок, але я намагаюся не читати книжки російською мовою, тому що тоді я починаю нею думати, а я цього не хочу. Плюс. Я так, знаєш, я так присів, нічого не сказав, сам думаю, в мене просто мурахи по шкірі. Я такий сижу, думаю, боже мій. А вона, в принципі, в Україні прожила 4 роки. Тобто вона до цього жодного слова українського не чула, і щось на неї так вплинуло. Ну, може, зрештою, і остаточно ця відверта тотальна війна, але щось змінилося, на мій погляд, невідворотне. Ми вже, і країна ніколи не повернеться туди, де вона була навіть до 24 лютого. А скажи, будь ласка, в принципі, всі питання, і це все, знаєш, я в купу звалюю все це. Ти сам розгрібай, ти людина творча, і відповідає на що хочеш, на що не хочеш, не відповідає. Просто ставлю лише ті питання, в принципі, ну мені так здається, це правильно, які я сам собі поставив. Я хочу запитати, а згадай свій настрій зранку 24 лютого 22 року. Я дуже добре пам'ятаю. Настрій був такий, ну ось, і почалося. Він був як. Я цьому не був здивований, бо я цього очікував, очевидно. Просто, це була констатація факту. Це не було ніякого ні відчаю, нічого. Тут одразу з'явився такий настрій, я скажу такий конструктивний серії, так, які кроки, що робимо далі, що треба робити зараз. Ось такий був настрій у мене. Не було ніякого, нерозуміння або здивованості, бо я цього очікував. А що ти дітям сказав?
Ну, сказав, що почалася війна. М, Та й далі. А додам, мої діти живуть не в Україні вже багато років. Мгм. З 17-го року це пов'язано з сімейною ситуацією. Вона не стосується війни. От єдине, що я сказав, що я буду тут, буду захищати Київ. Так що в нас почалася війна. Ну і далі так. Далі зв'язок був по телефону весь час, коли була можливість. От. Та ні, діти там, де вони є, вони почали виходити на мітинги. Малі діти, вони виходили з мітингами, з плакатами і так далі. Але ну це вже тобто вони теж брали там, де вони є, таку активну участь в тому. Але якби ну що сказати тут? Війна. Я вчора буквально своєму сину пояснював. м, Довго ми розмовляли, що відбувається в Україні. Йому 12 років. Я йому пояснював, е, що відбувається на фронті. Ну, те, що можна, що він може зрозуміти. От що відбувається в країні, яка взагалі ситуація. Я не треба пояснювати деталізовано на цю ситуацію, бо вони не можуть зрозуміти деяких речей. А мені здається важливо ці речі пояснювати багатьом дітям. Очевидно, для мене величезна трагедія і величезна трагедія, що багато дітей Щось зв'язок у нас. потрапили чутно. Зв'язок Чут. зникав, тож повтори останнє речення просто. Мені дуже сумно за дітей в Україні, і це рве моє серце. Бо мені здається, що цього формату бойні можна було би уникнути. Я про це говорив ще в 19-му році, і далі говорив, і кричав, і спілкувався, що треба це робити. Але дорослі, скажімо, багато чого зробили не так, щоб, на жаль, діти це отримали. І це саме страшне в цій війні. Мені чомусь не так жаль дорослих, чесно скажу. Не знаю як це будуть люди реагувати, бо дорослі все ж таки є свідомими своїх кроків, своїх дій. Діти ні. Діти отримали це, і це саме страшне, коли я бачу дітей. Взагалі бачу дітей. От я йду по вулицях або їжджу кудись, або там, де окупована територія, або тоді ще в Києві, коли деякі діти залишалися, якісь діти ще залишалися. Я знаю таких дітей, які були в Києві на початку того. Я бачив дітей в Миколаєві. Ну і це страшне. Ну тобто, мені це розриває душу, чесно скажу. Ну, ти про дорослих згадав. Ну, типу, модно звинувачувати владу в тому, що вона там не ну, про шашлики згадувати, про все це. Але в Мгм. принципі, давай чесно скажемо, що більшість суспільства була налаштована так само, що нічого Так, не так, буде, що нічого не буде, що так. і як би не військові, і може частина військово-політичного керівництва країни, яка усвідомлювала повністю і не за тиждень, і не за 2 дні до вторгнення раніше. Ну я не знаю, що б Так, було б. Ну тобто я знаю, що б було. А це просто це на них просто честь захисту України на людях, які в умовах, коли суспільство просто вперто не бажало нічого бачити. А скажи, а ти почувався періодично людиною, яку не розуміють? Ну, тобто, ти щось там говорив про війну, про те, а тобі казали, що та випий ще. Ну що ти що там, може, ти мало випив, а може ти там настрій в тебе поганий. А ти або знаєш. Та ти просто росіян не любиш. Ну, це ти ображений на них. Ну, це мені казали. Да? Я кажу: ну ага. слухайте, люблю їх чи не люблю, яка різниця? Є об'єктивні речі. Як це можна не бачити? І ось в цьому все це варилося. І ну я скажу так: я намагаюся філософськи до цього ставитися, нікого не ображати. Я розумію, що все це Угу. в природний спосіб відбувається. Нічого тут не прискориш, не загальмуєш. А як ти, ну я не знаю, як твої відчуття були, коли це все сталося?
І люди, які там казали, що ти просто нагнітаєш. І що вони тобі сказали? Як взагалі наше общество, наше суспільство протверезило, в принципі, за ці півтора роки? Ти знаєш, перша частина відповіді, звичайно, що дуже багато людей, ну, мене не розуміли і не слухали, і це, до речі, досить довга історія, бо я, скажімо так, моя громадянська активність прокинулася лише в 2003 році, як громадянина, коли я побачив по телевізору, у мене тоді ще був телевізор, я побачив, як в Верховній Раді пропихують на президента Януковича. І це був у мене критичний момент, тому що я не міг зрозуміти, як це може отаке бидло бути президентом України, і як взагалі можна серйозно абсолютно ставитись до цих речей. І тоді в мене вперше прокинулася така якась активність громадянська, ну, чітко означена, і я почав брати участь в усіх подіях, які відбуваються, те, що називається громадянське суспільство або формування. Я один з тих людей, який почав формуватися з 2003 року, як свідомий там громадянин своєї країни, який слідкує за процесами, робить якусь аналітику, там думає, що відбувається, ну, вивчає інформацію, там те, що включив критичне мислення, так що називається. І очевидно, величезна купа людей на всіх абсолютно рівнях, як і в музичному, там в шоу-бізнесі в той час. І на інших ланках люди не могли цього собі уявити, що це за дурня, ви якісь психічні, що ви нервничаєте. Це все було, звичайно. Більше скажу, деякі моменти є і зараз, коли ти просто констатуєш факти того, що відбувається, просто показуєш факти, люди не вірять і не хочуть в це вірити. До речі, я зараз от якраз вранці перша новина, яку я прочитав, що там в Фейсбуці якийсь пост з'явився про те, що українці заслужили цю ситуацію. Я цей пост прочитав буквально перед нашим інтерв'ю. Я не погоджуюся з формулюванням «заслужили», але там багато є правди в тому пості, саме в тому, що люди були несвідомі, і деякі речі несвідомі зараз. Мені здається, ліпше говорити правду, чим брехати собі, тому що особливо в такий час. Тому що збрехати собі і збрехати людям навколо в цей час, це означає, що наступну хвилину, секунду чи годину ти можеш так відгребти, саме ти, за все це. І люди навколо, тому що цей час, в який ти або вибираєш бути правдивим, і як би це важко не було, це шлях до одужання психологічного, відповідно до прийняття правильних рішень. Зараз час приймати завжди правильні швидкі рішення і одночасно діяти. І це коли люди живуть в якомусь рожевих окулярах або в ілюзіях, або в наївному якомусь світосприйнятті, або в тупому світосприйнятті. Дуже багато тупих людей, які, їм погано, але вони не пов'язують це все з тим, що саме вони зробили для цього. І цей момент, він присутній зараз. Багато людей не можуть зрозуміти, що зараз дуже важливо отакі напрямки підтримувати, що треба триматися купи, але не закривати очі на брехню, крадійство, корупцію, і про це треба говорити. І якщо там умовний верховний головнокомандувач робить херню, то це треба говорити, що він робить херню, а не ліпити чергового вождя народу, і що там, оцей весь культ лічності, який дуже притаманний пострадянським країнам, коли, і взагалі диктатуркам різноманітним, від бананових десь в Африці чи в Латинській Америці до... Ой, ти знаєш, Сергій, я перепрошую, я подивився останнє соцопитування, і в принципі, я думаю, що наше суспільство більш-менш здорове. Я просто подивився: довіра до президента 60%, до армії 87%, здається, відсотків. Це Я добре. думаю, для періоду війни така твереза довіра до голови держави, тобто вона не захмарна, вона не тоталітарна, це не 90 там, а 61%. Це 100%.
Да, це Так, нормальна довіра 100%. до людини, яку оцінюють за його діями, за його словами, і це абсолютно заслуговано. Ми не можемо його зараз в чомусь звинувачувати, що він зараз робить. Ну це просто буде мичне. Ні, я це не кажу конкретно там. Я просто для прикладу привів. Очевидно, що ми за цей час, за ці 1,5 роки сильно змінилися. Очевидно, як суспільство. Тобто тут нема питань. Ну, але на жаль, для цього каталізатором цього стали ракети на голови. Ну тобто, цього можна було уникнути. Можна було би уникнути. Я думаю, так. Ну, дивись, можна було б, напевно, але не сталося, як Ну гадалося. так, так, Да, так, і так, так. причини, в принципі, нам відомі. Це інфантилізм суспільний такий. Він теж притаманний пострадянським країнам, які вірять у диво, в дідів морозів там. Так. Всякі такі, я заплющу очі, нічого не станеться. Це, в принципі, не лише нашому суспільству притаманно. Просто ті суспільства вони побудували деякий спільний паркан, а ми поза ним знаходимося, але поводимося так само поводилися наївно. Зараз уже все не так. А скажи, будь ласка, ось просто я так думаю, що музиканти взагалі це та частина публічних людей, яка впливає на свідомість і навіть підсвідомість цілих шарів населення. Музиканти взагалі, ну вони переважно дурні, або переважно розумні, або вони такі, як і суспільство. Ти ж бачиш їх зсередини. Так. Музиканти такі самі учасники суспільства, як і все інше суспільство, очевидно. Єдине, що ну можливо, музиканти тоньше відчувають деякі моменти. Наприклад, я по собі можу судити, ну не всі, очевидно, музиканти, але, наприклад, коли я написав пісню «Не спи, моя рідна земля», багато людей ну кажуть, як ти це написав, як ти це передбачив, такі речі. Я нічого не передбачував, я просто писав те, що було на душі. Я не міг собі, я до кінця навіть не уявляв іноді в деяких моментах, чому я так пишу. Головна історія, ти щось відчуваєш, і це відчуття ти маєш написати. Приходить мелодія і приходять перші слова. Далі це процес, який іноді може тривати швидко, а іноді може рік-півтора тривати. Бо в моєму випадку я не пишу слова від голови. Я чекаю, коли вони прийдуть чітко, так як має бути. І в такий момент ти просто є таким провідником якоїсь інформації, просто провідником, умовно. Сам для себе ти теж вперше отримуєш цю інформацію. Далі вже залежить від особисто тебе, як ти з цим матеріалом працюєш. Від того, наскільки ти. У мене є пісні, які я взагалі нікому не показую. Їх багато. Вони так і лежать в шухлядах, деякі пісні. Деякі пісні. От я нещодавно написав пісню, називається вона «Софіти», буквально на тому тижні. І це пісня, коли вона приходила, мені приходили слова, і я вставав вночі записувати ті слова. Я їх записував, потім в якийсь момент зупинка, потім знову записував. І практично вся історія написання пісні, вона відбувалася якраз в той активний ракетний період, коли кацапи намагалися активно кидати ракети, і все у них. І у мене половина цих чорнеток в телефоні, вони саме під ці звуки. Це ніч переважно. Да, тобто, яка може бути написана пісня в такому форматі? Саме така. От. І що далі буде? Я її кілька разів вже співав нещодавно. І багато людей підходили і казали, як ти це так написав, як це ти так відчуваєш? Я не знаю, це не має в цьому ніякого секрета особливого, просто ти маєш бути в резонансі і в моменті, в якому ти знаходишся. Особливо зараз, бо ми знаходимося в моменті величезної історичної війни, знаходимося прямо в серці подій, і мені здається, для української культури чи просто для культури світової
українська є частина світової культури, очевидно. І в цей момент дуже важливо там людям, які щось створюють, малюють картини, пишуть пісні або намагаються робити фільми документальні. Відзначу, бо зараз мені здається, це дуже важливо. То це надалі і будуть ті артефакти, культурні артефакти часу, по яким можна буде оцінювати ці події, бо новинна історія сама по собі, вона швидко все змінюється. А такі важливі речі, як пісні, які, якщо вони вартісні, якщо вони зроблені добре, справді і чесно, фільми, тобто тих митців, які резонують, вони є артефактами і історичними документами культурними, в тому числі цього часу. Це от дуже важливий момент. А чи всі такі музиканти? Ні, не всі. Музиканти дуже часто, навіть дуже талановиті, бувають абсолютно ремісниками. Наприклад, я знаю кількох, в моєму досвіді є кілька таких, або навіть у мене колись був один такий знайомий, геніальний музикант, але такий ватник конкретний, що я коли дізнався про його ватність, я просто зразу закрив повністю всі комунікації з цією людиною, хоча там був дуже успішний музичний проект, наприклад. Тобто, що не всі музиканти такі. Хоча це був геніальний музикант, і напевно він досі живе, бо він втік з України, очевидно. І що він там робить, я не знаю, але це був дуже талановитий музикант. Дуже. Але це не означало, що він був якимось митцем, який справді відчуває, що відбувається. А скажи, для митця, для творця, для музиканта важливо перебувати зараз саме в Україні, щоб не втратити Так, якийсь зв'язок з реальністю, я не знаю. так, саме тому я перебуваю в Україні. Крім того, що я, наприклад, більшість часу, 99,9% я перебуваю в Україні в цей час. Моя сім'я знаходиться не там, не в Україні, і вони живуть не в Україні вже 7 років. Але я перебуваю саме тут, бо це історичний момент, в якому я відчуваю свою потрібність, я можу бути корисним. І, до речі, коли 26-го я прийшов в батальйон ТРО зі зброєю, я маю зброю. Я сказав, що я буду захищати Київ. Це була в мене і моя фішка, що я, на жаль, не можу собі дозволити по сімейним обставинам цим підписувати контракт. Але я для себе визначав, що якщо буде атака на Київ, я буду захищати зі зброєю. І так я і зробив. От і очевидно, для мене дуже важливо бути поруч зі своїм народом в цей момент, в будь-який спосіб допомагати, бути поруч, якщо треба, зі зброєю, бути поруч, якщо треба допомога якась. Бути поруч, якщо треба психологічне розвантаження, бо багато концертів, які я зараз даю, вони є чудовим психологічним розвантаженням для багатьох людей, такою А, арт-терапією. а скажи, а військових багато на твоїх концертах буває? Так, так, дуже багато. Скажи, І ага. велику частину я знаю їх особисто. Це мої друзі, з якими я знайомий ще з 2014 року, бо ми активно дуже їздили по всіх містах, де була війна з 2014 року, і робимо це зараз. Єдине, що крайні півроку я займаюся монтажем 2 фільмів, які я зняв. Це фільм Маріупольський щоденник і фільм People of Steel про азовців, про те, що з ними відбувається зараз. Це кіно, яке зараз фіналізація обидва ці фільми. Тому я перебуваю, це складний процес. Треба слідкувати за всіма опціями. Але до того я активно, от, наприклад, коли в Миколаєві я їздив до своїх з 206-го батальйону, там було дуже цікаво, коли збиралися там 5 людей на базі, де це в місті було, світла не можна, всі вмикають ліхтарики зелененькі, там 12 ночі, зібралося 5-10 людей, ми годину з ними спілкуємося, співаємо, тут починається обстріл, летять снаряди все ближче і ближче, ми такі, окей, концерт закінчуємо, кажу, як будемо живі, вранці прокинемося, вдягаємо шоломи, бронежилети, лягаємо спати. Знаєш, але оця комунікація в такий момент, вона дуже важлива. І
там таких от концертів вони теж дуже важливі. Або люди, які повертаються з ротації вже в Києві, десь або десь під Києвом. Коли люди повертаються з ротації, їм дуже важливо відчути себе знову людиною. І музика це той такий інструмент, який або пісня хороша, яка дозволяє їм переключитися. Зазвичай це відбувається на моїх концертах, десь там з третьої пісні. Я знаходжу тоді вже communication і починаю з людьми працювати. І люди в кінці дуже щасливі, не співають навіть, вони сміються. І це дуже важливий момент, коли в них оцей лід, оця жесть, вся військова, вся тяжка історія, яку я теж розумію, бо я якраз бачив все це в Києві, в Бучі, в Ірпіні рік тому, як військовослужбовець, хоча я не служив офіційно, я був волонтер зі зброї, але я був в формі, я виконував всі потрібні, ну, тобто я жив в Располагі, спав на підлозі, як і всі, ну так, як і всі бійці. І тому я дуже добре це розумію. Або от коли ти граєш для концертів в шпиталях, для людей з ампутаціями. Це теж дуже цікавий момент, бо ти приходиш до людей, і їх треба просто підтримати. Їм треба дати частку любові і подяки. І музика це робить. Пісні це роблять. Оце така місія є. Ну і інші процеси, в яких я беру участь. Тобто я намагаюся в той спосіб, в який я можу, в моїй конкретній ситуації робити все, що я можу. Скажи, Якось так. ну некоректно про колег питати, але може деякі колеги тобі не колеги, як і мені мої. Я просто Напевно. дивись, багато хто ж поводився, ну як би так сказати, нечемно, як українець. Да? Багато хто зовсім нечемно поводився взагалі, да? Тобто Так, зраджував так. країну, і деякі просто залишилися в Росії або десь там мандрують, більш-менш там успішно намагаються якісь концерти влаштовувати. Ось нещодавно там у Туреччині скасували концерт Ані Лорак, здається. Я просто можу переплутати їх усіх. Да? Ну когось там скасували через обурення спільноти, там наше посольство, ну і в різних країнах приблизно щось таке відбувається. І випадок у Харкові, коли дівчинка зовсім молода вийшла на протест проти Лободи, здається, і вона там Так. намагалася, ну це взагалі ганьба, коли доросла жінка, я перепрошую в пані Лободи, але вона доросла жінка, накинулася на дитину фактично, але яка, в принципі, але вона доросліша за неї, за розумом, там, за свідомістю, власне, так? І вона так все це витримала, але це було це ганебно. Вона Так. щось там вибачилось якось там більш-менш. Але в принципі, чому ти думаєш, чому ми не чуємо від наших, у тому числі музикантів, а може ти і не про музикантів, якийсь там приклад наведеш, чому ми не чуємо каяття від них? Бо люди, ну, фактично діяли деякі просто проти власної країни, деякі байдуже ставилися до України, до мови, до всього іншого. Зараз вони просто такі, опа, ми українською зараз співатимемо, ось я всі свої пісні переклала українською, тобто які до мене питання? Немає жодних питань. Я не закликаю до того, щоб їх там страчувати, або там десь, я не знаю, там палити там на вогнищах, але чому немає такого елементарного Каяття. каяття сказати: я помилявся, вибачте мене, співгромадяни. Ні, як нічого не було. Це що, залишки радянської культури спілкування, таке, що не можна помилятися? Чи вони дійсно думають, що всі там, що пам'ять у людей, як там у рибки? Що це за явище таке? Чому не можна визнати власні помилки і жити чистим життям чесним? Я не розумію. Ну, це хороше питання. Я не маю відповіді на нього особливої, тому що очевидно, якщо ти робиш якийсь факап мощний, ти маєш його зрозуміти і покаятися або ну, як це називається, вибачитися, по-справжньому вибачитися, і далі не робити якої-небудь дурні.
Але ну, люди різні. Очевидно, що говоримо про поп-співачок або поп-співаків, деяких там, яких досить немало в Україні. Ну, по-перше, це люди з шоу-бізнесу. Взагалі люди, але люди з шоу-бізнесу особливо, вони завжди налаштовані на м, на увагу і там, де зараз модно, де зараз актуально, що зараз актуально, де можна більше знайти публіки зараз. Тобто це такий елемент бізнесу, він присутній в поведінках шоу-бізнесових артистів, і довгий час вони хотіли бути русскими або в шоу-бізнесі російському, бо там величезні гроші. Очевидно ж, і що та система то була серйозна машина, в якій крутилися шалені гроші, і колаборантів там приймали досить непогано. Бо Росія завжди харчувалася енергіями народів, талантами народів, записуючи їх в русські. От. Платячи за це великі гроші. І така частина велика людей в Україні, не тільки, я думаю, в Україні, з інших так само себе та проявляв. Ну, а тепер, очевидно, стало, що Росія ізгой, що Росія лузер, що Росія терорист, що Росія взагалі божевільна країна, що це країна божевільних якихось вбивць. І це шизоїдна повністю ситуація. Всі ці скрепи, вся ця вся історія, вся ця російська двіжуха. От. І тут вони зрозуміли, ага, все, ця лафа закінчилася. Де тепер буде життя? Життя буде там, де буде життя. А життя буде в Україні, в вільному світі, вільний світ підтримує Україну. Тобто вони намагаються тепер втікти з корабля, який тоне. Ну, це все. Нормальні щурі. Нічого такого. Тому чекати від них каяття навряд чи. Вони можуть перефарбовуватися в будь-які кольори згідно модного порядку денного або актуального порядку денного. А як ти Тобто думаєш, Сергію, а їхній час минув? Ну, так. як популярних артистів, як топів? Я думаю, що так. Так, звичайно. Всі ці Потапи, Мохнатики, там, Лободи, вот эта вся історія, вона, в принципі, очевидно, час їх минув, на мій погляд. А я знаєш про що хочу запитати? Це теж питання, яке я собі ставлю. Ну, ось наші кумири, мої, твої, ну просто за часом. Кумири того часу, вони, в принципі, ну майже Про були Цоя і Висоцького питання буде. Про Цоя, про всіх інших. Ну, я, знаєш, про мертвих це окрема тема. Звісно, це теж тема. Це не можна, так, знаєш, замовчувати. Я, наприклад, абсолютно певен, що Цой не був би на нашому боці. Чомусь я певен. Ну, просто дивлячись на його оточення, на всіх цих людей, ну, може бути, це припущення. Висоцький теж абсолютно радянська людина, ну, на мій погляд. Хоча я був фанатом його, як і ти, я думаю, так само. Далі хто там були наші кумири більш-менш там, да? Ну, Борис Гребенщиков, там, я не знаю, Андрій Макаревич, Окей. да, і інші. Щось, знаєш, вони не те, що вони всі скурвилися зовсім, так? Хоча велика частина, ну, наприклад, якась там група Чаїв, там, я не знаю, я вже їх не буду там. Дніще. Да, дніще. Вони просто, ну, просто це фашисти, так? І так званий русский рок, Ленинградский рок-клуб, Свердловський рок-клуб. Це ми зараз, от, знаєш, посміхаємося зараз. А в принципі, вони ж були володарями думок, і в тому числі українців. Тобто це загально була радянська історія, і всі ці музикальні рінги, і все це була, тобто одні з них. Тобто я, в принципі, не можу згадати жодного, хто залишився з нами від початку до кінця. Жодного там ДДТ, він теж там десь між хвильками, там між краплями. Да? Тобто всі кумири,
І я в певний час, ну зараз я вже нових пісень якби не навчуся, а старі, які просто під гітару там щось, немає чого співати, бо всі вони виявилися нікчемами, в принципі, так чи інакше. Той самий Гребенщиков, Макаревич. Ну, тобто вони подавали себе як такі, не знаю, там, носії думок покоління, свободи. А де вони зараз? Вони тупо заробляють собі там якісь гроші з продажу вина, там, як Макаревич, там Шевчук, він що там, не знаю, він що там продає, теж там тихенько сидить, переважно. І так. Мгм. Що з нами було не так, або з ними було не так, що ми так ними захоплювалися, а вони виявилися абсолютно звичайними, ну, пристосуванцями, в принципі, які просто про себе думали, а абсолютно не такими, як вони вдавали себе в своїх піснях. Я особисто пережив цю трансформацію, тому що очевидно, що я любив Висоцького. Я жив в 90-х роках. Я мандрував Совєтським Союзом після школи автостопом. Я жив на Камчатці. Це місце, де Цой працював кочегаром. Я знав тих музикантів всіх Та Камчатку маєш на багатьох. увазі не Камчатку географічну, а Камчатку Ні, це котельня. Це була. то котельню, да. Я там жив зі своєю дівчиною кілька місяців і знав тих всіх музикантів, які там працювали. Я дуже добре знав цю тусовку. Я знайомий з Гребінщиковим. Я тут допомагав деякі концерти його робити колись. І з Шевчуком я знайомий теж. У мене є фотографії спільні і так далі. Я їх знаю просто. Не то, щоб я даже не. Я їх всіх знаю. От. У мене до них, до тих, які проявили, ну скажімо, здоровий глузд, і як люди, ну перераховані там, і сказали зразу чітко: війна це повне гімно, і поїхали. Окей, це їх молодці, хай собі живуть. Слухати я це вже давно не слухаю, бо очевидно, що там немає нічого, щоб було би справді сильним. Висоцький — це інша історія, це дитинство, але ж знову таки це все Совєтський Союз. Я вже давно не маю жодного сантименту до Совєтського Союзу. Я коли щось таке десь, що мене колись справді хвилювало і було для мене резонансним, коли я десь якимось чином десь в інтернеті щось вигулькне чи щось іще, у мене це викликає типа: окей, мертві часи, мертві герої, до свідос. Нічого цікавого, мене це не цікавить. Мене просто це не цікавить. Я давно для себе Росію закрив як жанр, і навіть не сильно слідкую, що з ними там відбувається. Все саме таке важливе новини приносять наші і так. От я не слідкую, що там хто де пукнув, хто там що де написав, де там якийсь п'яний щось там відкрив рота і що то бемкнув. Бред. Тобто це беззмістовно. Деякі мої закордонні друзі присилають мені якусь інформацію. От що ви думаєте, там ядерний ракетний обстріл. Я кажу: давайте я вам пришлю, кажу, улюблену програму українського Ютуба «Хащі». Подивіться на невідому Україну. Це мені цікавіше. Або мені цікаво, там, що відбувається в світі. Мені цікаво, що відбувається серед наших друзів, серед країн, які я люблю, серед народів, які я люблю. Мені це цікаво. Я не цікавлюсь Росією. Я вважаю, що це країна 404. Все. Навіщо ним цікавитись? Це треба чітко, мур величезний, тактична ядерна зброя, повна відсутність контактів. Це як Північна Корея. Це токсична територія, яку слід тримати на відстані Слухай, гарматного пострілу. Сергію, щось це якесь не в тренді. Я просто дивлюся українські канали, ютуб-канали, телебачення українське. Там через одного російські спікери. Наші журналісти дуже цікавляться думкою людей, які в Росії жили просто до останнього. Деякі зараз живуть, а деякі там туди-сюди. Значить, вони
чомусь їхня думка для нас цікавіша за думку там литовців, поляків, які нас підтримують, да? Американців. І тобто це якась просто або наркоманія, або якісь, я не знаю, як це сказати, чесотка якась. Це Ось да. це колоніальна залежність, це постколоніальна або колоніальна залежність, психологічна, інформаційна, культурна. Це те, що я завжди казав, що я не цікавлюсь Рашем, я не знаю, хто ці імена. Що я не розумію, чого ви співаєте ці пісні. Це коли ще не було повномасштабки, да? Коли там в багатьох київських клубах якісь кавер-бенди грали групу Ленінград. Я кажу, ребята, що да, Земфіру. я кажу, а сенс кажу в цьому, що ви робите? Кажу, ну чуш якась. А я це не можу зрозуміти. Я давно не слідкую. Давно вже я думаю, десь років 14 не слідкую за тим, що там відбувається. Єдине, що вже такі глобальні новини приносять якісь інформаційні хвилі, це я там розумію. Я не слідкую, я не витрачаю на це час. Час дуже наше життя, воно як пісочний годинник, все витікає. Треба встигнути зробити щось вартісне для себе, для своїх людей, для своєї ситуації. Треба навчитися чомусь, поки ти маєш цей час, стати краще, підготуватися умовно до Царства Небесного. Це теж задача ще бути чистим до того моменту, або не знати, що там у тебе. Ти маєш цей час витратити з користю. Це точно не момент слідкування за кацапами. Ну от тобто, я ж кажу, це бред. Чим скоріше кожна людина закриє для себе цю взагалі помийку як жанр, це тим краще. В тому числі і ті якісь люди, які з тої території мають клепку, якісь залишки душі. Чим скоріше вони це закриють для себе, і для них теж буде корисніше. Це територія, яка стільки зла принесла на протязі історії, що там сотням народів, що беззмістовно взагалі за ними слідкувати. Це те, Скажи, що не розуміють. Сергій, а хто такі росіяни, на твій погляд? Що це етнос, це якась спільнота, це якась там історична, я не знаю, там, як вони говорять, общність людей, совєтський народ, тепер Да, російський. це Як ти да. сам, як Це, ти це, сам думаєш? це общність людей лагерного барака. Це такий гулаг такий умовний на всіх рівнях. Тобто, це зек-культура, це все. Тобто, з усім цим бекграундом. Тобто, пахани, зеки, вертухаї, петухи, що там іще, от це все, і раби навколо, які що-то там виконують якісь функції, там не знаю, що це для мене от ця історія. Тобто, Ти це знаєш, взагалі. я щось згадав про Цоя зараз. Якщо трохи змінити текст його популярної пісні, буде так: моя ладонь превратилась в ГУЛАГ. Тобто повернулися Точно, туди, звідки втікали. точно. Чітко. Да, так і Скажи, є. а в чому головна естетична відмінність росіян від інших людей, від українців в першу чергу, і взагалі від людей інших? Бо зараз раніше це багато хто не хотів помічати. Ну так, вони трохи не так поводяться, десь там в барі, там голосно щось розмовляють, там хамять. А в принципі, що головне, що відрізняє людину таку цивілізовану від естетичного, саме естетичного, від росіян? Ну, очевидно, що росіянин тіре, це хамство, хамство, пишаються своїм хамством, це жорстокість, це тупість. Ну, тобто, там і такі риси далі пішли. Тобто, їх багато. Я не розумію, в чим. А це відрізняється від інших цивілізованих людей, тому що очевидно, що є хами і бидло в будь-якій країні світу, але вони складають маргінальну 0,1%, там 0,3% чи 0,5% чи 1%. Конкретно в цьому випадку з росіянами це більшість країни. Е, От і все. Це, скажімо так, обмежені люди повністю, які живуть абсолютно в своїх якихось
шизофренічних уявленнях і не просто агресивно намагаються ці свої уявлення, вони намагаються домінувати там, де вони ну або уявляють, що вони домінують. Там, де взагалі ця історія вже пройдена століттями назад в багатьох цивілізованих країнах. Тобто це дикуни. По суті, це дикуни тільки в поганому сенсі з того слова. Це не люди, які живуть в екологічно чистих місцях і не хочуть просто мати телефони і щось. А це дикуни саме в такому поганому сенсі слова. Тобто абсолютно примітивні істоти, яких базові речі страх, ненависть, хамство, ну, жорстокість і знову страх. Оце все. Скажи, Це росіянин. я тут прочитав у Вікіпедії про тебе, що один з улюблених українських і взагалі таких персонажей твоїх це Григорій Сковорода. А чому Так. так? А чому так? Тому що Сковорода це вільна людина. Це такий, ну, вільна освічена людина. Людина, яка займається освітою своєю і своїм пошуком себе, але вона вільна. Це такий образ Сковороди. Він мандрівник. Він брав собі, йшов пішки кудись. Він при тому був в Європі багато де. Це така освічена людина, мандрівник, але вільна, яка не намагається прив'язатися до якогось конкретного місця одного і там розжитися і стати обивателем. Просто живе життя, насолоджується тим, що зараз відчуває, грає на сопілці, там навчає Я знаю, дітей. чим Сергій здивований, що ще жоден український гурт не назвав себе, ну, мандри, це майже Сковорода, але не назвав гурт Сковорода. Де ти був? На Сковороді. Це ж було б прикольно, здається. Я думаю, що зараз, якщо хтось почує з молодих людей цей стрім, може хтось подумає, слухай, хороша ідея, назвемося Сковорода. Слухай, ти Так. знаєш, ти в курсі, що він наполовину кримець, кримський татарин за походженням? Ні, не в курсі. Буду знати. Ніхто не в курсі. Я просто, це мій тест такий. Я вам усім культурним людям кажу, що згадайте це. І, до речі, в Вікіпедії написали в українській. Його мати була з Криму, там була якась внутрішня політична сварка в Кримській державі, і вони Ну, емігрували, вони втекли просто, як тоді було прийнято, в сусідню державу. І вони, вони фактично в Січ втекли. І там він став вже козацьким родом, і таких родів було, здається, не один. Але він його прізвище його мами, здається, Шангірєєва. І він наполовину цікаво. кримець. Так? Це дуже цікаво. Я кажу, вік живи, вік учися. Завжди щось новеньке відкриєш. Цікаво. Ну, мене це, до речі, не дивує. Це якраз даже дуже клас. Та мене Що теж не така, дивує. Це просто, знаєш, да. це каже нам про те, наскільки нам зіпсували свідомість і історію, що нас так не лише відокремлювали. Ну, українцям пояснювали, що їх не існує, що їхня мова це якась помилка, це просто неосвічені люди так розмовляють. А що стосовно кримців, то їх просто не існує. Це якісь там прибульці, яких там були, а зараз немає. Ну і все, і проблем там жодних немає. І все. Скажи мені, будь ласка, як нам, ну зараз, я думаю, що зараз навіть такі пригальмовані наші співгромадяни розуміють уже, що росіяни не брати, так? А як нам вилезти з М'яко цього, кажучи. так, м'яко кажучи, да. Як нам вийти з того замкнутого кола їхньої історії і відчути себе вільними людьми у вільній країні, братами справжніми, кримцями, українцями на своїй землі, щоб більше ніколи. Я боюся насправді того моменту, коли, знаєш, почнуть знову голоси, і ми їх вже чуємо, що все одно російська культура вона велика, нам немає куди від них втікати, і не треба втікати. Що це все тимчасово, російська мова має звучати. Щось я не чую, а давайте кримську мову вивчати, а давайте кримську історію вивчати, а давайте про Крим згадувати частіше за Москву. Щось для мене це трохи дивно. А як буде далі? Я думаю, що це питання дуже доречне, до речі, і актуальне дуже-дуже.
Це, звичайно, освіта і культура. Це дві базові речі, які змінять цю історію. І тоді вже під це все включається також і масова культура, і ідеологія якась. Але ідеологія ця має бути побудована на демократично таких модерністських засадах, все таки, бо слово ідеологія, воно чомусь у багатьох людей неправильно трактується, скажімо так. Ідеологія це все ж таки якісь стовпи, внутрішні такі якісь орієнтири мають бути людські. Тобто ідеологія це не пропаганда. Ідеологія це культура, освіта і знання. Мені так здається, оцей момент він дуже важливий. Це те, що нам, українцям, всім, хто живе в Україні, а українці це політична нація, як ми це вже розуміємо. Це люди різних абсолютно корінних історій, але відчуваємо себе. Зараз вже багато з'явилося українців американського походження. Півміста ходить людей, що хочуть відчути і це дуже круто. Але ці всі історії вони складаються з великих пазлів культурних і культурних шарів. Про це, до речі, в своїх лекціях говорить Тімоті Снайдер. От про історію України він дуже чітко розповідає, що це за територія, як це сформувалася ця ситуація, як це зараз формується, з яких народів це формується. Да? Тобто, і це абсолютно жива історія зараз. Тому задача перша військовим шляхом закрити рашу як жанр. Далі потрібно ставити акцент на освіті, культурі і внутрішньому розвитку. І це те, що врятує нас від оцих помилок, від оцих флешбеків, від оцього всього тих непройдених уроків, які ніхто не хотів вивчати після 2014 року, коли був анексований Крим, коли почалися страждання і продовжуються страждання кримців зараз. Я дуже маю багато друзів кримців. Я знаю, яка там ситуація. Я знаю, як взагалі що відбувається тепер з іншими територіями України, іншими частинами України, які не вивчили урок. І якщо не вивчити далі цей урок, і не закрити цей жанр, Раша має бути закрита. Це територія 404. Це як радіаційна територія. Там треба дуже обережно ставитись до тих, хто там або звідти їх треба чистити якимись засобами. Вони не мають права на якісь там точно там оцінки, або там, як це люблять у нас справді. От ти сказав, я згадав, що таки да, у нас багато якихось посилань на різних абсолютно неадекватних персонажів, і от послухаємо зараз ліберального, демократичного, но як копнеш в этот лібералізм, там такий конкретний фашизм з нацизмом і комунізмом перемішаний, такий шмат гамна, і це все, я перепрошую за свою таку емоційність, але це так і є. Тому нам треба освіта, культура, праця над собою. Хвилинка залишилася, як це не дивно, нібито така довга розмова, але ніколи не вистачає з людьми такими, як ти. Ти, до речі, вперше на нашому каналі, так? Так, вперше. Ну, це канал, ти знаєш, який ти 100% знаєш. Так. І переважно наші глядачі, вони в Криму дуже активно дивляться і через супутники в інтернеті, і по всьому світу. Не лише кримці, але кримці це головна частина, така основна і базова. А що для тебе Крим? Я не прошу тебе звертатися до когось, просто що для тебе Крим, і на цьому поставимо крапку. Це дуже красива земля, дуже красиві люди, дуже глибока давня культура і історія. Це дуже смачна їжа, це
історія, історія, яка ще буде відкрита і розвиватися далі. Дякую тобі. Я хочу побажати стійкості всім, протриматися цей дуже тяжкий час всім кримцям. І коли Крим буде звільнений від цих нацистів, Крим ще буде величезною перлиною і величезною територією, де весь світ буде хотіти туди їхати, буде там знаходитись, там буде багато всього цікавого. Я цього щиро бажаю. Чох Сагол, Сергій Бей. До зустрічі в Бахчисараї. Плюс. На все добре. Дякую всім глядачам телеканалу АТР за те, що ви дивитесь нас, за вашу підтримку. Дивіться АТР далі.